Вітаю! Розпочинаємо нову інформаційну годину. Розкажемо вам про найцікавіші події п'ятниці останнього робочого дня тижня. Вже за мить у «Правді наживо» дізнаєтесь про таке. Чекають на Саакашвілі. Прикордонники закликають цієї неділі оминати пункт пропуску «Краківець». За стандартами НАТО в Академії сухопутних військ презентували оновлену систему харчування. І знову транспортний колапс. Від сьогодні і аж до понеділка у Львові не курсуватимуть 4 трамвайні маршрути. Традиційно у розмовному майданчику чекаємо на цікавих гостей. Там працює Сергій Барашевський. Мої вітання сьогодні до мене у цю розмовну студію завітають, зокрема, Ірина Барилюк, співорганізатор зустрічі «Стартап економіка». Ці зустрічі зараз відбуваються у Львові у рамках креативного тижня підприємництва. Будемо говорити про те, чому навчають майбутніх економістів у Львові, а також із членом оргкомітету фестивалю Людкевич Фест Марію Попик. Будемо говорити про розвиток класичної музики у Львові, наскільки вона є популярною, а також які цікаві та креативні фестивалі ще будемо зустрічати у Львові. Залишайтеся разом із нами. Зараз йдемо до найголовніших тем п'ятниці. Надзвичайні заходи безпеки у пункті пропуску «Краківець» готуються до анонсованого в неділю приїзду екс-губернатора Одеської області Михайла Саакашвілі. Його, нагадаю, указом президента позбавили українського громадянства. Однак політик, який зараз перебуває за кордоном, пообіцяв таки перетнути 10 вересня кордон з Україною саме у Краківці. Відтак, територію поблизу пункту пропуску огородили колючим дротом, адже за інформацією прикордонників, там прихильники Саакашвілі планують провести акцію і розкласти наметовий табір. Ми очікуємо, що, можливо, будуть утруднення в русі в пункті пропуску, і в зв'язку з цим люди зможуть відчути якісь проблеми під час руху. Тому ми анонсували заяву, що люди в цей період, особливо 10-го числа, можливо, ще 11-го, але ми 10-го числа розповсюдимо таку інформацію, обирали інші пункти пропуску. Кавуни власноруч, зліплені вареники та свіже м'ясо. І ще понад 300 найменувань страв у меню. Так харчуватимуться курсанти Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Сьогодні там відкрили оновлену їдальню, яка відповідає стандартам НАТО. Тож про солдатські каші можна буде забути, жартують самі військові. Про те, що тепер будуть їсти майбутні захисники України, дивіться далі. Новий асортимент їжі дуже подобається курсантам. Павло вже 6 років служить у Збройних силах. Каже, сьогодні в них як на бенкеті. Військовослужбовця так потрібно, щоб він харчувався дуже добре. Нам дуже багато фізичного навантаження, розумового, тому харчування повинно бути на високому рівні. Почали давати фрукти, більше навіть бачимо овочі, більше різновидів м'яса з'явилося. А от Оксані до вподоби свіже м'ясо. Каже, раніше його в раціоні майже не було. Змінилося те, що, наприклад, харчування було за стандартами 20-х років, так? Зараз вже трошки інше століття. То, звичайно, їжа більше вже сучасні, взагалі продукти, огірки, помідори. Таких салатів раніше не було, і вареників не було. М'ясо, звичайно ж, свіже, не зі складів. Відтак, на харчування одного військового тепер виділятимуть 75 гривень на день, а у раціоні аж 355 видів продуктів. Раніше було лише трохи більше 30. Сьогодні на столі у курсанта є фрукти, яких не було, йогурти. Великий перелік інгредієнтів дозволяє готувати такі салати, як грецький, стушених кабачків, баклажанів, олів'є, яке раніше не було, солянка, богра, чинахи. Радіють нововведенню не лише курсанти, а й кухарі. Адже для того, аби швидше та смачніше готувати, у них є нове обладнання. Печі, контейнери для зберігання продуктів та чимало інших потрібних для кухні приладів. Ті обладнання, яке є, нам дуже полегшило роботу 40 хвилин, нам, щоб борщ приготувати. Ну і вареники ми варимо буквально 7-8 хвилин, 400 штук засипаємо на порцію.
Відтак, ручної роботи на кухні тепер значно поменше, як кажуть працівники їдальні. В ній можна варити десерти, гарніри, перші страви, другі страви, треті страви, плюс вареники можна відварити. Людині потрібно просто прийти, виставити програму, закрити і піти. Максимальна ємність – 150 літрів однієї порції. Не лише готувати продукти, а й власну випічку тепер зможуть у їдальні Академії сухопутних військ. Ось така тістозмішувальна машина може вмістити 50 літрів крему і всього за 15 хвилин збити цілий бідон продукту. Зазначимо, що повністю вдосконалити нову систему харчування за стандартом шведського столу наразі не зможуть, кажуть військові. На це знадобиться щонайменше 3 роки. Оксана Тишко, Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА. Підтримка для фронту. До наших військових на схід зі Львова поїхала чергова гуманітарна допомога. Її повезли депутати свободівці. Поїхали у Луганську область до 44-ї механізованої бригади. Повезли речі першої необхідності, те, що просили самі хлопці, продукти харчування та засоби гігієни. А ще особливі подарунки від львівських школярів – листи підтримки. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією маємо Маркіяна Лопачака, лідера фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській міській раді. Маркіяне, доброго вам вечора. Розкажіть, який настрій зараз у хлопців? Ну, загалом це позитивно. Насправді хлопці в тих підрозділах, яких ми були сьогодні, яких плануємо бути найближчих декілька днів. Тобто, ну, загалом абсолютно позитивний настрій. Тобто, люди свідомі тих всіх подій, які зараз відбуваються, усвідомлюють, що вони роблять, наскільки це важливо. Ну і, звичайно, що чекають зустрічної підтримки від людей, які залишаються, як тут говорять, на великій Україні. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на сході і чи чути ворожі постріли? Ну, насправді ситуація на сході, як і весь попередній період, вона змінюється максимально, там, скажімо, там, може змінюватися протягом декількох там, годин, хвилин. Ну, зараз там протягом декількох останніх днів, ну, ніби була така відносна тишина у зв'язку з там ніби першовересневим перемир'ям так званим, але, звичайно, є якісь там тенденції, які різні перемир'я чи угоди, на жаль, які узгоджуються, підписуються з тією стороною, ну, на жаль, вони не мають жодної вигоди. Скажіть, будь ласка, ви привезли допомогу хлопцям. Чому найбільше вони зраділи і яка є потреба? Чим можемо допомогти їм ми? Що потрібно нам збирати і наступного разу передати на схід? Ну, дивіться, насправді я поїхав в першу чергу цільово з Андріаном Гутником в підрозділ, в якому я проходив службу, коли під час 4-ї хвилі мобілізації. Це 44-та окрема артилерійська бригада, ну і там, окрім тих, звичайно, спеціалізованих, яких, не зважаючи, зрештою, що є якась підтримка із Києва, але їх гостро не вистачає. Окрім тих речей, гостра потреба завжди в якихось повсякденних речах. Це там засоби гігієни, в першу чергу, медикаменти, тобто цих речей забагато не буває. Тобто ці речі, особливо зараз, коли починається осінній період, дощовий, коли організм більше схильний до хворіб, то, напевно, найбільше треба згадати і цільово якби звертати увагу на такі речі. Ми вам дякуємо. Дякуємо, що передаєте хлопцям ці необхідні речі. Просимо вас від нас усіх передати їм подяку за те, що ми можемо спокійно перебувати зараз у Львові і чекаємо від вас новин і надалі. Дякую, це був Маркіян Лопачак зі Сходу, туди повезли допомогу, а ми йдемо до інших тем. Повинні прибрати, та не мають вказівки. Торгівці квітами біля Стрийського ринку нарікають, що їм досі ніхто з районної адміністрації не показав жодних документів, щоб засвідчували, які саме межі прохідної частини належать магазинам, а які мають бути відкритими для пішоходів. Нагадаю, вчора ми розповідали про те, що пішоходам заважають розкладені просто на тротуарі вазони з квітами. Працівники муніципальної дружини спільно із представниками Галицької адміністрації пообіцяли навести біля ринку лад. Торговцям виписали попередження. Втім, сьогодні ситуація повторилася. І, як з'ясувалося, самі ж чиновники не мають жодних документів, які б розмежовували тротуар на територію для загального користування та ту, яка належить магазинам.
архітектури підійду, хай мені піднімають всі документи. Ну, оскільки директора немає. Давайте з'ясуємо ситуацію і тоді будемо вирішувати. На вихідних у Львові ситуативно перекриватимуть рух. В суботу, 9 вересня, у місті вшанують блаженного Якова Стрепу. Тож містом пройде молитовна хода від костелу Святого Антонія до Катедрального собору. У міській раді попереджають, що за маршрутом вулиця Личаківська, площа Митна, вулиця Підвальна, можливе тимчасове перекриття руху. Стартує хода о 9:30 ранку. А від сьогодні і аж до понеділка у Львові не курсуватимуть 4 трамвайні маршрути. Через ремонт колії на вулиці Івана Франка на відрізку від Зеленої до Саксаганського із 10 години вечора з сьогоднішнього дня і до 8 ранку понеділка 11 вересня буде повністю припинено рух трамваїв номер 1, 3, 4, 5 та 7. А 2 та 8 курсуватимуть за зміненим маршрутом. Зараз ми йдемо на коротку рекламу, однак не перемикайте, адже вже за 3 хвилини у «Правді наживо» дізнаєтеся про таке. Хто вправніший? У Львові змагаються бригади екстреної медичної допомоги. Створили красу. Переселенці із Донецька посадили у Львові алею із троянд. Фестиваль на знесінні та концерт у трамваї. Де у Львові відпочити цими вихідними? Це «Правда наживо», ми продовжуємо випуск. Сьогодні у рамках проведення тижня креативного підприємництва у Львові в трамвайному депо на Вітовського успішні підприємці, економісти та бізнесмени представили для креативної молоді Львова нові можливості для власного стартапу. Зокрема, економічний факультет Франкового вишу виступив з ініціативою відкриття нової освітньої спеціалізації «Стартап-економіка» з вересня 2018 року. Основна мета – навчити молодь, як правильно створити свій бізнес. Нас це сприймають як от ти невдаха, тобі не вдалося відкрити свій бізнес з першого разу, все, піду на роботу, буду працювати на когось. От саме ця програма, вона повинна мотивувати, а не вбивати цю мотивацію власного підприємництва в учнів, які стануть абітурієнтами, які надалі будуть вчитись на цій спеціальності. Більше про стартап-проекти та те, наскільки студентам зараз легко знайти собі роботу, будемо говорити у розмовній студії. І сьогодні, як ми анонсували, до нас завітала за співорганізатор цих зустрічей «Стартап-економіка», також заступник декана економічного факультету Ірина Баринюк. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми вас чекали, дякую, що ви до нас прийшли. Скажіть, як виникла така ідея провести такі зустрічі і чому і в чому полягає стартап-економіки, тому, чого навчаєте ви, також ті знані фахівці, які приїхали, навчають студентів, які завтра чи через рік, чи через 2 роки, вони будуть, сподіваємось, успішно розбудовувати нашу економіку України. Дякую за запитання. Насправді, до цієї ідеї, до цієї нової освітньої програми ми йшли досить довго і добре спланували собі всі етапи реалізації. Ми починаємо осінь креативних проєктів із відкриття конкурсу стартапів для наших студентів. Угу. Вони сьогодні отримували і будуть отримувати в процесі ще навчання, написання своїх стартап-проєктів, менторську та бізнес таку експертну допомогу від кращих гостей львів'ян міста. Вони зможуть реалізувати свою ідею на всі 100. Так, і успішно її... В тому числі і фінансово. В тому числі і фінансово, тому що ми, розвиваючи платформу співпраці освіти, бізнесу і міста, даємо можливість поспілкуватися, познайомитися і знайти перші форми партнерства між усіма учасниками цієї екосистеми. От, і тому сьогодні дуже приємно було, коли ми бігли до вас на ефір і бачили оцю комунікацію між студентами, які просто такими мотивованими очима дивляться на все, що відбувається, спілкуються з людьми, які дають їм успішними людьми, які дають їм поради. Тобто це оце справжнє задоволення від того, що ми робимо, що ми для них розробляємо. А от стартап-економіка – це є нова освітня програма економічного факультету, яку ми також плануємо розробляти разом із нашим містом, з Львівською міською радою, за підтримки, відповідно, експертів, представників, кращих представників бізнесу, які би могли навчати наших студентів і орієнтувати вже їх на ті навики, на ті професійні якісь вміння, яких сьогодні вимагає ринок, яких сьогодні вимагає економіка. З іншої сторони, ми відкриті дуже до співпраці з провідними університетами Європи, США та Канади. Ми сьогодні вже отримали погодження 3 викладачів з
Станіславського університету, Варшавської школи економіки та університету Бордо про те, що вони готові приїхати до нас і читати протягом семестру лекції для наших студентів. Зокрема, в чому така відмінність буде оцієї нової програми, в тому, що викладання буде у співвідношенні англійська мова до української 60 до 40. Тобто ми акцент робимо... Тобто більше з англійської буде? За рахунок того, що буде багато visiting professors, так званих, тобто це викладачі з європейських університетів, які будуть долучатися до розробки таких навчальних програм і викладати. Тобто ділитися своїм досвідом і, відповідно, я вважаю, що це буде досить корисно для наших студентів. Я, направду, заздрю тим студентам, тому що коли ми вчились, ми хіба могли тільки мріяти, щоб хтось за кордону приїхав, чогось нам навчив. Та все ж добре, що в них є більше шансів. Скажіть, який стартап має всі можливості, всі шанси отримати підтримку, серед іншого, і фінансову? Тобто, які стартапи, які напрямки зараз є востребовані на ринку? Насправді, ми дуже раді, що знайшли партнерів з бізнесу, а саме це компанія Avalon, яка виступила співорганізатором такого проекту конкурсу стартапів для студентів, і вони, реалізуючи свою місію, соціальну таку відповідальність перед бізнесу, так і долучаються до реклами таких напрямів, як, допустимо, екобізнес, як розвиток інфраструктури міста, як, допустимо, розвиток дитячих територій, як, допустимо, це є студентський простір, модно, креативно. Все те, що є цікавим для студента, всі ті напрями, де він може реалізувати якісь свої перші, можливо, зовсім такі несміливі ідеї, але з допомогою менторів, з допомогою експертів і з допомогою фінансових інвестицій, це реально, навіть будучи студентом першого, другого, третього, четвертого курсу. Ми бачимо цей проєкт, він буде реалізуватися таким чином, це будуть команди студентів, по троє-четверо, це можуть бути різних спеціальностей, тому що, насправді, це є проєкт для всіх студентів університету, так? І вони зможуть разом в команді найкраще застосувати свої вміння з економіки, з права, з, допустимо, з якихось свої IT-скілси, тому подібне. Тому це є така командна робота, і саме розвиток командних навиків буде вітатися сьогодні. Тому що вона їм знадобиться. Так, звичайно, для того, щоб бути відповідати потребам сьогодні ринку праці України. Відповідно, багато з наших випускників сьогодні є працівниками успішних відомих компаній міжнародних. І тому ми готові з першого курсу готувати вже студента з орієнтацією на бізнес, так і на потреби ринку, які сьогодні ставить перед ними середовище. А яка практика за кордоном? Як там навчають таких студентів? Ви кажете, ви запрошуєте викладачів. Там, мабуть, вони є як звичні ці програми. Так? Тобто для нас це нововведення, для них вони, напевно, навчають, їздять по всій Європі. Вони так, вони мають план лекцій, вони мають якісь свої обрані курси, сильні вони відповідно в тому. Тобто ми будемо шукати викладачів, які в своїх CV прописують цей курс, це їх свою спеціалізацію, і вони мають дуже багато досвіду участі в практичних проєктах реалізації, так, де вже не просто низка там ідей були заявлені, а де були вже реалізовані. І тому, власне, як правило, такі викладачі за кордону, вони є стипендіатами якихось фондів. І, відповідно, вони можуть як з теоретичної частини пояснити специфіку курсу, так само показати, як це втілюється на практиці і ліквідувати цей геп, який сьогодні існує у нас в нашому середовищі. Ви знаєте, така радянська спадщина, що якщо маєш диплом, будеш мати роботу. Скажіть, зараз студентові, який навчається, зокрема, на економіста, які потрібні знання і навички для того, щоб, направду, після цих 5 років прийти і вже працювати в компанії? Чи це потрібно вже працювати, починаючи із першого курсу, чи потрібно все-таки, я не знаю, також розвивати якісь такі вміння і не думати, що ти зазубрив, значить в тебе буде робота, умовно кажучи. Так, ще на... Ви дуже добре зачепили таку концепцію, на якій будується сьогодні наша програма «Нова стартап-економіка» – це традиції плюс інновації. Ці всі переваги сильні сторони класичного вищого навчального закладу України. І ми про це можемо сміло заявляти, тому що ми маємо величезні набори на перший курс, і ми маємо більше 3000 студентів наших в межах економічного факультету. З іншої сторони, ми розуміємо, що ми можемо ще краще черпати з зовнішнього середовища, з бізнесу, який сьогодні готовий
готовий співпрацювати з нами. Тобто бізнес готовий брати талановитих студентів? Так, і причому наші студенти, вони володіють англійською мовою. Сьогодні ми також в процесі дискусії вже із експертами проговорили те, що сьогодні однією англійською мовою ти нікого не здивуєш. Ну, тобто це повинна бути двомовність або й три мови, якими повинен сьогодні володіти студент вищого навчального закладу. Так? Тому це перший акцент, на чому ми, відповідно, перший пріоритет, на якому поставили акцент. От, а друге, звичайно, це бажання студента розвивати всі свої навики, скілси, ще які він отримав десь на відколись, напевно, генетичному рівні. І до цього навіть доводить опитування, яке проводила кафедра соціології нашого університету, про те, що сьогодні абітурієнти, які будуть, тобто учні 10-11 класів, вони мають схильність до підприємницької діяльності. Угу. Тобто серед вибірка опитаних, це було 7 шкіл Львова різних районів, так? І аналіз цих даних довів, що 75% дітей, вони готові пробувати себе в різних напрямах. Тобто і самоосвіта теж повинна бути. Тобто так, не просто ти сидиш, думаєш, зараз мене всьому навчать. А так, чим? І ми також ставимо акцент на тому, що не тільки лекції, семінари – це запорука гарного майбутнього, успішного працевлаштування. Угу, це має бути середовище. А середовище – це в першу чергу якісь дискусійні клуби, це є зустрічі з відомими людьми, які можуть ділитися своїм досвідом, мотивувати молодого студента, молоду людину і давати їй таку віру в свої сили, так і десь навіть допомогу в плані консультації такого плану. Тобто це така платформа, яку ми розробляємо і до якої ми йшли довго, опитуючи також компанії-роботодавці. Угу. Ми проводили також спільно кар'єрний воркшоп X-реформи. Ми мали дні зустрічей, де представники банківського, страхового бізнесу, IT-сфери, аудиту і інших напрямів економіки, вони говорили про те, що сьогодні їм потрібно від студента. Тому ми максимально це все завели і пропонуємо такий, можливо, інноваційний, але в межах традиційного вищого навчального закладу підхід. Це насправді дуже добре. Останнє запитання, вже користуючись нагодою, позаяк в мене в гостях заступник декана економічного факультету. Цього року на які спеціальності найбільше набрали студентів, які зараз найбільше користуються популярністю саме на економічному факультеті? Скажу так, що усі спеціальності у нас дуже хороші, успішні, перспективні. Це є і фінанси, це є і бізнес-економіка, це є і міжнародна економіка, це є і маркетинг, тобто і менеджмент. Тобто назви цих спеціальностей говорять самі за себе. І відповідно можу сказати, що ми у цьому році збільшили кількість своїх абітурієнтів досить істотно в порівнянні з попереднім. Тобто економічні спеціальності досі, як то кажуть, у ціні. Так. І навіть в плані географічного поширення, так, то ми приймаємо студентів сьогодні із Сум, із Полтави, із Дніпропетровська, із Одеси, із Києва. Тобто ми можемо також пишатися географією свого абітурієнта. Це добре, що ціла Україна об'єднується у Львові. Це, направду, дуже добре. Дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні була заступник декана економічного факультету Львівського університету імені Івана Франка Ірина Барилюк. Ми говорили про стартап-економіку студентів і те, чого майбутнім економістам потрібно навчитися зараз, ще поки вони за студентською партою. А ми продовжуємо випуск іншими темами. У Львові змагаються бригади екстреної медичної допомоги. Відкритий міжнародний чемпіонат об'єднав 15 команд. Цьогоріч право називатися найкращими виборюють медики із Львівської, Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Рівненської, Тернопільської областей. Долучились до заходу медичні бригади з Польщі й уперше із Чехії. В умовах, наближених до реальних, медики відпрацьовують клінічні випадки загрози для життя та здоров'я людей. На змаганнях побували і наші журналісти. Йдемо тільки за мною. По лівій стороні і обов'язково дивимося під ноги. Обережно йдемо. Добре? Медики екстреної медичної допомоги готові рятувати життя людині, яка впала з будівлі. Ось так виглядають змагання бригад екстреної медичної допомоги. Команди в умовах, наближених до реальних, відпрацьовують клінічні випадки загрози для життя та здоров'я людей. Андрій каже, зорієнтуватись було неважко, адже це типова для них ситуація. Це забезпечує вдосконалення навичок, тому що ці умови, вони ще раз дають змогу
відпрацювати навички в таких ситуаціях екстремальних. За усіма діями медиків уважно стежать судді. Вони оцінюють якість надання допомоги потерпілим за сучасними критеріями. Відтак кожна команда отримає певну кількість балів, які підсумують після кожного етапу. Команда зібрана, оскільки це вже другий день змагань, вони вже адаптувалися до цих умов, до змагань і дуже гарно виступають, показують той рівень, на який ми хочемо, щоб вийшли всі решта бригади. Учасники не тільки змагаються, а ще й діляться досвідом. Для цього до Львова приїхали й медики з Кракова. Ти готовий? Юж, чекай. Готовий? Так. Час, старт. Перед медиками поставили завдання. Для одного учасника – реанімація людини, для іншого – перевірка витривалості. Якщо говорити про якість та успішність натискання на грудну клітку, то оцінюємо за такими показниками місце натиску та ефективна вентиляція. Для учасників змагань заздалегідь продумані етапи за європейськими стандартами. В часі цих змагань і навчань ми відпрацьовуємо ті елементи, які на щодень зустрічаються, ну, слава Богу, рідко, але ми маємо бути в режимі постійної готовності. І ми відпрацюємо на практиці, використовуючи манекени, інше знаряддя, моделюючи ті чи інші ситуації загрози для життя і здоров'я людей. І за певними критеріями оцінюємо роботу нашого персоналу. Головна мета змагань, кажуть організатори, – досвід, щоб забезпечити високоякісну медичну допомогу людям. Давид Берішвілі, Мирослава Прокоп'юк, Олександр Горенчук, «Правда наживо», телеканал НТА. Подарунок зі сходу. Переселенці з Донецька разом із львівськими школярами висадили алею Троянд на перехресті вулиць Івана Полюя та Трускавецька. Як жест вдячності за теплий прийом у час війни. Ігор Корішков родом з Донецька, переїхав до Львова 2 роки тому. Каже, висаджує з переселенцями та школярами троянди, аби зробити подарунок місту Лева. Щоб купити квіти, кошти збирали через соцмережі. Троянди – це символ Донецька, тому що Донецьк – це місто мільйона троянд. Офіційно визнаний і підтвердивши свій статус ще у 80-х роках, потім вже десь на Євро 2012. А от учні 10 класу замість уроків працюють лопатою. Адже неподалік їхньої школи, на розі вулиць Полюя та Трускавецької, за рік розквітна алея Троян, подарована донеччанами. Для більшості з них це перший досвід висадки квітів. Троянди я ще ніколи не садив. Садив, допомагав бульбу, копати, садити. Взагалі лопату другий раз в житті тримаю. Цікаво. Скучно на уроках, скучно за парту сидіти, так хоча б на вулицю вийду. Діти уважно слухають настанови організаторів, адже троянди потребують особливого догляду. Один необережний рух може пошкодити корінь. От оприскуємо все для того, щоб утворився в нас мікоризний чохлик і щоб рослина краще приживала, щоб квіти були більші. Ми зразу прививаємо культуру грибну. Ця грибна культура буде допомагати рослині рости. Обробити, зробити так, як все показували, і завжди підливати його, дивитися за ним, так само, так, як за людиною. Саджанці зі Львівщини, хоч організатори хотіли привезти із Бахмута, втім, там вони з'являться лише в жовтні. Пан Юрій добре пам'ятає, якими були алеї в Донецьку, тому після учнів ретельно оглядає якість роботи. Я дивлюсь, що воно затрамбували слабко. Підправляю, щоб в коріннях не було повітря. Молоді хлопці, що вони ці учні, вони трошки неправильно зробили, а треба трошечки так підлагодити після них. Зазначимо, ця акція не остання. Ще 30 кущів троянд ініціативна група Української народної ради Донеччини та Луганщини планує висадити наступного тижня на території військового госпіталю. Одна троянда може бути моїм садом. І справді, відтепер донеччани матимуть 70 кущів, які нагадуватимуть про їхню батьківщину. Сніжана Палащенко, Олег Возний, «Правда наживо», телеканал НТА. Сусідські фестини, концерти у трамваях та марафон танцю. Якщо ви не знаєте, як весело провести ці вихідні, наші журналісти вам допоможуть. Уже традиційно Мар'яна Оленська зібрала добірку цікавих подій.
Сусідські забави. Цієї неділі відбудеться фестиваль «Знесіння фест». У програмі чимало майстер-класів та тренінгів. А ще господарів та господинь запрошують похизуватися своєю кулінарною майстерністю на конкурсі домашньої випічки. Смачне творіння обиратимуть журі. Основні критерії – оцінювання, унікальність рецепту, оригінальність подання та походження продуктів. Окрім цього, на фестивалі виступлять чимало музичних колективів. Додамо «Знесіння фест» – перший добросусідський фестиваль мікрорайону Знесіння. Вхід для усіх безкоштовний. Будуть ці вихідні і наповнені музикою, адже у місті стартує «Людкевич-фест», присвячений творчості класика української музики львівського композитора Станіслава Людкевича. Упродовж 10 днів відбуватимуться камерні концерти, лекції, екскурсії та навіть події для дітей. Загалом заплановано понад 20 заходів за участі 30 учасників зі всієї України. Це молоді та відомі музиканти, лектори та музикознавці. Зокрема, у суботу відбудуться круглі столи та лекції, а у неділю – концерти та екскурсії домівкою Людкевича. Вперше у столиці Галичини відбудеться фестиваль «Львів Бандура Фест». На 4 концертних майданчиках понад 10 колективів зіграють різноманітну музику – від джазу та етно до електроніки. Втім, заходи відбуватимуться не лише на традиційних сценах міста, а й у громадському транспорті. Зокрема, у суботу концерт відбудеться прямісінько у салоні трамваю номер 8, що курсує на Сихів. Додамо, подібний фестиваль в Україні відбувається вперше. Буде чимало розваг і у парку культури. Там у суботу відбудеться День краси, спорту та танцю. Гості дійства матимуть змогу спробувати себе у різних видах танцю. Пристрасне танго, дривовий хіп-хоп, акробатичний полденс, виступи на полотнах та запальні ірландські танці. Атмосферу свята доповнюватиме запальна та стильна музика. Початок свята о 15:00. Вхід для усіх безкоштовний. І більше про фестивалі та, зокрема, Людкевич Фест будуть говорити у розмовній студії. Сьогодні до мене завітала чарівна Марія Попик, член оргкомітету Людкевич Фесту. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, недавно у Львові відгримів Моцарт, так? Тобто багато прийшло людей, і чи не вперше настільки було все професійно зроблено, і оце все шоу було присвячено класичній музиці. Це, ну, погодьтесь, дещо незвично ще для Львова, тому що більше якась така попсова музика, скажімо так, збирає так багато людей. Мене, направду, вразив цей фестиваль. Як виникла у вас ідея зробити Людкевич Фест? І наскільки розраховуєте, що класика таки притягне свого глядача і слухача? Ну, насправді, дарма у Львові немає таких великих фестивалів, і добре, що вони починаються. Львів має чим пишатись, зокрема, Станіславом Людкевичем. Mm-hmm. Він прожив 100 років, і чомусь про нього таке якось забуваємо. Мало знають. Так, мало mm-hmm. знаємо, і, ну, зокрема, гаслом цього фестивалю є нове дихання музики. Хочемо по-новому відкрити музику Людкевича, угу. привабити молодь, можливо, по-іншому показати старшому поколінню. Ви кажете, по-новому відкрити, яким чином? Це будуть якісь візуальні ефекти, чи це буде аранжування його творів, чи це будуть якісь незвичні просто заходи? Розкажіть. Це буде виконання творів, які ще жодного разу не виконувались. Тобто були забуті в радянський час з певних причин. Зокрема, завтра о 8:00 вечора в музеї Пінзеля. До речі, як рекламу вже казати, приходьте. Так, всіх запрошуємо. Завтра о 8:00 вечора в музеї Пінзеля буде це прем'єра виконання літургії Людкевича. Тобто, зрозуміло, в радянський час цей твір не виконувався. Маємо ще багато творів, багато не лише творів Людкевича, але й інших композиторів, щоб показати контекст епохи, в якій жив Людкевич. Це будуть, зокрема, і сонати інтерлюдії Кейджа в Пороховій вежі. Які ще локації, де, куди можна приходити і коли, що почути, послухати? Основні локації – це є картинна галерея на вулиці Стефаника, там в салоні мають бути красиві концерти в Пороховій вежі, в музеї Пінзеля, в будинку Соломії Крушельницької і в музеї Людкевича. Там будуть екскурсії. Також маємо ще дві унікальні події. Це Вікі майстерня. Будемо навчати писати статті в Вікіпедію і тренінг для музикантів, як себе презентувати. Де це буде відбуватися? Це буде відбуватися у бібліотеці на площі Ринок 9. Завтра чи в неділю? Це буде
В якій майстерня 17 вересня триває реєстрація і також тренінг для митців теж 17 вересня. Фестиваль цього року відбувається вперше. Так. Як шукали виконавців, як погоджувались чи не погоджувались, як ви їх заманювали? І взагалі, от, чи викликав інтерес саме у виконавців такий фестиваль? Так ми приїдемо, так ми хочемо взяти в ньому участь. Ну, безперечно, безперечно. Музична тусовка, всі одне одного знають, і колегіум музикум працює не перший рік, тому вже маємо друзів, які з радістю погодились на наш заклик. От. Наскільки кілька днів фестиваль організувати, це дуже важко. Де шукали спонсорів і взагалі, чи відчуваєте зараз підтримку не лише міста, але й державну підтримку. Де шукали гроші, як шукали спонсорів і хто погодився? Головне, це ми, так, безперечно, ми відчуваємо підтримку міста, бо, власне, спільно з міською радою ми організовуємо цей фестиваль. Тобто основне фінансування – це є від бюджету міста. Я зрозумів. У вас не було таких страхів, що не прийдуть, може є, не прийдуть люди, не люблять класику? Насправді немає, тому що колегіум музикум давно вже організовує концерти, і ми бачимо, ну, як інтерес постійно зростає. От, чи це є концерти для діток, недавно ми організовували концерт для власників котів, тому на деякі вже події реєстрація закрита, чи майже закрита. От, тобто люди приходять, людям цікаво слухати класичну музику. Тобто все-таки ви спостерігаєте тенденцію, що класичною музикою все більше цікавляться? Так. Чи про неї все більше забувають? Так, я гадаю, що все більше цікавляться, і це прекрасна тенденція. Сподіваюся, Львів стане містом, куди будуть приїжджати за класичною музикою, лише за найкращим. І на сам кінець, якщо ви вже робите такі креативні фестивалі, чи маєте у планах зробити фестиваль, присвячений ще комусь із відомих класиків? Хоча би чи думали над таким? Ну, наразі ми хочемо провести Людкевич Фест, відпочити, а тоді вже приступати до нових концертів, бо планів насправді є дуже багато. От, дай Бог, втілимо їх в життя. Дай Бог вам наснаги. Ми, користуючись нагодою, я також всіх закликаю приходити, слухати класичну музику, долучатись до такого вічного. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Нагадаю, гостем моєї студії була Марія Попик, член оргкомітету Людкевич Фест. Ми говорили про класичну музику, про те, наскільки популярними є такі сміливі, скажімо так, фестивалі, і про те, що Львів таки усе більше закохується у класику. А ми продовжуємо випуск нашою традиційною рубрикою, де тварини шукають дім. Усіх них зовсім різні історії, проте об'єднує одне – віра у те, що одного дня за ними прийдуть і заберуть додому. Тож, якщо ви мрієте про вірного друга, дивіться далі. Сьогодні ми розповімо вам про трьох чудових тварин, серед яких і ця кішечка Маша. Кішка ще зовсім молода, їй близько року, а також цілком здорова і навіть стерилізована. Спокійна, гарна. Може бути як в квартирі, може бути як і в особняку. Я думаю, що свій інстинкт ловити мишки вона швидко проявить, якщо буде в особняку жити. Скоріш за все, колись киця була домашньою, адже дуже довіряє людям і просто обожнює, коли її беруть на руки. Хто така киця? О, цирку може виступати. Каже, я можу цирку виступати, я так вмію лапками і хвостиком. Дуже чемно. Шукає дім і цей пес дружок. Собака здоровий, щеплений і має ветеринарний паспорт. Молоденький, орієнтовно півтора рочку має. Трошечки лякливий, але ми його гладимо, ми з ним гуляємо, годуємо з ручок для того, щоб він швидше соціалізувався. Собака буде чудовим охоронцем і дуже чекає на люблячого господаря. Ось ця дівчинка, попри свій молодий вік, вже знає, що таке операція. То в нас така блямбочка, молоденька дівчинка. Ось, вона до рочку перенесла важку операцію на лапку, потрапила до нас після ДТП, ось, переломом правої кінцівки. Зараз собака вже повністю одужала, а ще має надзвичайно хороший апетит. Ай ти, яка хороша! Молодець! До слова, практично усі герої наших сюжетів вже знайшли новий дім. Сьогодні до тих, кому пощастило, приєдналася дівчинка із попереднього сюжету Поля.
Я вирішила взяти собі собачку, бо їх шкода. Я весь час переглядаю ті всі оголошення. Маю двох собачок. Я їх люблю, не знаю, вони як діти. Вона маленька, я в квартирі живу, мені щось невелике. І дівчинка, тому що в мене дві дівчинки, я хлопця не можу взяти. Якщо ж вам сподобалась якась із цих тваринок, звертайтесь в ЛКПЛФ за адресою вулиця Промислова, 56. Марія Панчишин, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА. Інформаційну годину «Правди наживо» продовжить новини спорту, їх розкаже Тарас Радюкін. Вітаю глядачів нашого телеканалу. Робочий тиждень завершився, а ми вже підготували для вас цікаву інформацію зі світу спорту. Мінус один. Мартин Кравців, на жаль, покинув чемпіонат Кубка світу із шахів, що триває у Грузії. Сьогодні спортсмени грали серію тайбрейків, тобто додаткових партій. Кравців у швидких шахах спершу поступився Діну Ліреню із Китаю, а потім зіграв із ним в нічию. Отож, у підсумковому результаті він програв та за правилами нокаут-системи покидає турнір. Натомість Василь Іванчук таки прорвався. У перших двох поєдинках із Яном Кшиштофом Дудою переможця не визначили, отож зіграли ще два. Спершу знову нічия, а потім Іванчук таки виборов перемогу, отож зіграє і в наступних раундах Кубка світу. На шахи у Новояворівськ. Саме там триває чемпіонат області з цього виду спорту, на якому змагаються юнаки та дівчата віком до 12 років. У якому настрої перебувають шахісти та чого очікують від цих змагань – більше у сюжеті Софії Ковзаренко. Катрусю познайомив із шахами тато. Саме він навчив дівчинку, як ходять фігури. А влітку юна спортсменка відвідувала шаховий гурток. Каже, перевіряти здобуті знання дуже любить на турнірах. Я сюди прийшла для того, щоб здобути другий розряд і здобути багато знань. Я виграю призи майже завжди. Мені подобається на турніри їздити. Шахи мені дуже подобаються, тому що в шахах можна перемагати завжди. Змагається на турнірі і Аня Грабінська. Дівчинка почала займатися шахами не випадково, а її прізвище відоме у шахових колах не лише України. Адже її тато Володимир Грабінський – міжнародний майстер. Перед чемпіонатом Львівщини давав доньці настанови. Тато каже, головне, що виспатись перед турніром, щоб потім не бути сонною, бо було таке, що хочеться спати на турнірі і не можеш грати, спиш на півдорозі. Аня трішки засмучена, адже щойно програла у поєдинку. Шахи насправді не тільки інструмент для спорту, це інструмент хороший для розвитку особистості. От вона отримала черговий урок, що до чого призводить неуважність, до чого призводить недооцінка суперника. І такі речі вони потім їй пригодяться в житті. Я сподіваюся, що вона зробить з них певний висновок. За шахові дошки на чемпіонаті Львівщини сіли 80 дітей. Грають за швейцарською системою у 9 турів. Тобто переможе той, хто здобуде найбільше балів. Триватиме турнір до неділі. Софія Козаренко, Олексій Рапіта, «Правда спорт», телеканал НТА. І на завершення вже звично розповімо вам, на які спортивні події буде багатий наступний вікенд. Західне дербі у Львові. Головна команда міста – Львівські Карпати – приймуть у рідних стінах рівненський «Верес» у рамках 8-го туру української прем'єр-ліги. Поєдинок обіцяє бути цікавим, але нелегким. Суперники «Левів» замикають п'ятірку найсильніших команд цього сезону, тоді як підопічні Серхіо Наварро у турнірці на 10-й позиції. Хто ж стане переможцем у цьому дербі, побачите вже у неділю 10 вересня. Матч відбудеться на стадіоні «Україна» та розпочнеться о 17-й. А от Винниківський рух змагатися за омріяну перемогу поїде аж на Полтавщину. В 11-му турі чемпіонату першої ліги підопічні Володимира Мацяра зіграють із Кременем. Команди – сусіди у турнірці. У винниківчан 8 балів, а в їхніх суперників – на один більше. Але у разі перемоги рух обжене суперника та стане на крок ближчим до виходу із кризи. Матч відбудеться у суботу, 9 вересня, о 17-й. Любителі гандболу теж матимуть за кого вболівати. Адже вже цієї неділі львівська галичанка розпочинає сезон на європейській арені. У нашому місті відбудеться матч Кубка ЄГФ. Львів'янки вдома приймуть команду із Нідерландів Моренхоф Янсен Дальфсен. Вболівальників чекають у неділю 10 вересня у Палаці спорту Галичина. Гра стартує о 18-й. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом та завжди залишайтеся на спортивній хвилі. На цьому завершимо інформаційну годину. Більше матеріалів та прямі включення переглядайте на нашій сторінці у Фейсбуці та офіційному сайті. І «Правда наживо» повернеться вже у понеділок, традиційно о 7 годині вечора. Долучайтеся до нашої команди. На сам кінець випуску курс валют та прогноз погоди. Гарних вам вихідних!
На суботу у Львові прогнозують сонячну погоду. Лише ввечері небо затягне хмарами. Але опадів не передбачається. Вночі температура повітря буде 11 градусів із позначкою плюс. Вдень повітря прогріється аж до 24 градусів. Неділя буде сонячною та без опадів. Вдень температура повітря прогріється до 25 градусів із позначкою плюс. Валюта знову здорожчує. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень, євро – 31 гривню 12 копійок, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 33 копійки. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень 50 копійок. Євро продають за 31 гривню 70 копійок, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень.